Бажаю здоров'я. 25 липня 2025 рік і у нас правдивий огляд бойових подій на Східному фронті, де ворог просунувся, яка його мета та кому вже потрібно евакуюватися. Раніше були просто квіточки, і зараз я просто на картах покажу можливість піздіця. То поїхали. Район Часового Яру. На цьому тижні ворог просунувся з північної сторони міста у бік селища Верелюбівка. У самому місті та з південної сторони Часового Яру постійно йдуть позиційні бої, ворог успіха не має. Кліщівський напрямок. На цьому тижні ворог не проводив масштабного наступу і лінія фронту не змінилась. Але постійно йдуть такі дуельні бої FPV-дронами, артилерією та РСЗВ по піхоті та пілотам, як з нашої, так і з їхньої сторони. Тримаємось. А далі у нас йдуть дуже невеселі новини. Турецький або Костянтинівський напрямок. На жаль, на цьому тижні ворогу вдалося прорватися від Деліївки до Білої гори. Наступна його ціль – це селище Олександр Шультине. Вже є спроби ворога заходити в Олександр Шультине, але ми їх вибиваємо. Але зрозумійте, що це селище, раніше було там приблизно 20 хат, і зараз усе повністю вщент знищено до фундаменту, і ландшафт там рівнина, то дуже важко там щось обороняти. Звідсіля ворог може просуватися у двох напрямках – по трасі на Костянтинівку та у бік Притечене та Ступочок, тим самим перерізавши нам логістичні шляхи на Кліщівському та Турецькому напрямку і узявши на півкільце наші позиції. То я закликаю мешканців Костянтинівки та ближайших сіл евакуюватися, бо тут будуть тривати дуже важкі бої. Також на цьому тижні ворог практично окупував усю Яблунівку. Далі він буде намагатись йти на Клєбан-Бик. Якщо йому вдається дійти до Клєбан-Бик, то він бере у кільце повністю турецьке направлення, то ситуація дуже нерайдужна і становиться бути критичною. Якщо подивитись по мапі лівіше від Яблунівки, то ситуація вирисовується не дуже весела. Основна небезпека утворюється в районі селища Новоторецьке. По-перше, з цієї точки 17 кілометрів до Добропілля. Відтіля вилітають туди дрони камікадзе. У самому Добропіллі вже оголошена примусова евакуація, то і я закликаю усіх мешканців Добропілля евакуюватися, бо ситуація становиться дуже напруженою і вам потрібно зберегти, головніше, це своє життя. А по-друге, просто не заважати військовим. Вже є багато прикладів на різних містах, що люди думали, що їх війна мене боком, але більшість цих людей вже немає в живих. По-друге, ворог намагається пройти у бік Софіївки. Це йому відкриває плацдарм для атаки дронами Дружківку та прилеглі села, бо до Дружківки буде приблизно 20 кілометрів. По-третє, ворог намагається захопити Родинське, тим самим перерізати дорогу логістики у Мирноград. Потім він буде сунути на Грішине і тим самим переріже усю логістику оборони Покровська. На Покровському напрямку ворог тисне по максимуму. По-перше, ворог йде у бік Удачного, де знаходиться шахта і терикони. Деякі ворожі групи були замічені на цих териконах, а це висота, що дає багато плюсів при наступі. Основна задача ворога в цьому районі – вийти на трасу Павлоград-Покровськ. По-друге, ворог прорвався в районі Піщаного, Звірова та Шевченко. Саме з цього місця фіксуються заходи ДРГ-груп у сам Покровськ. Головне – не дати ворогу закріпитись у перших багатоповерхівках міста, бо буде те ж саме, що і в Бахмуті.
Як ви бачите, ситуація та перспективи поки що не на нашому боці, але ми продовжуємо знищувати ворога у великій кількості. Дуже шкода, що їх так багато, як саранчі, і вони не зневажають на життя своїх солдат. А сьогодні хочу затронути ще одну тему, дуже важливу, особливо для цивільного населення, які знаходяться зараз у районі бойових дій, і для тих, хто втратив домівки, де йдуть бойові дії, де вже ворог захопив їх домівки. І у нас є просто побратими деякі, які втратили домівки, де зараз йдуть бойові дії. І вони що зробили? Вони почали подавати заяву на компенсацію на житло втрачене в результаті бойових дій, або це житло знаходиться на окупованій вже території. І стикнулись з такою проблемою, що коли ви подаєте цю заяву, вам потрібно предоставити фотографію свого зруйнованого житла. Ну, скажіть мені, як люди можуть піти і сфотографувати своє житло, якщо там йдуть бойові дії? Там вже ніхто не живе, там літають дрони, там падають бомби. Там, якщо хтось буде йти, його, якщо не ворог вб'є, то наші вб'ють, бо будуть думати, що це якась ДРГ-група, яка переодяглась. То як людям сфотографувати своє житло? От є, може, хтось там юрист чи ще хтось, напишіть у коментарях, як виходити з цієї ситуації. Може, хтось вже сталкивався з цією ситуацією, як виходити. Ну, як я бачу, як виходити з цієї ситуації, то в Україні є супутники, там хтось там купував супутники там для того, щоб використовувалися там у розвідці, то не треба людям отаке казати, принесіть фотографію, яку вони не можуть зробити. От спутником хай вони фотографують прямо усі селища, окремо там домівку, вулицю, все зверху видно. Але цього не робиться. Це питання до Верховної Ради і для усіх, хто причетен якісь закони змінювати і що зробити просто для людей, а не для того, щоб просто на папірі було написано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка, хто сталкувався і які ваші думки, як це можна побороти. А ми продовжуємо боронити нашу країну, а ви допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон!